Бывший боевик в украинской прокуратуре, госслужащего из Донецкой области, подозревают в сотрудничестве с незаконными формированиями. По информации правоохранителей, в 2014-м он служил на одном из блокпостов, так называемой ДНР, в Бахмутском районе. Отвечал там за пропускной режим, проверял транспортные средства. Він пройшов на умовах конкурсу та став прокурором територіальної прокуратури. На теперішній час було задокументовано його злочинна діяльність. 20 квітня йому було повідомлено про підозру та у подальшому планується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.